Правий сектор носив зброю і буде носити до тої пори, поки проходить за потрібне. Поки ми будемо захищати народ України, тому що, можливо, прийдеться, якщо влада буде вести себе не так, як треба, ми поставимо її на місце. І ніхто нам не укаже зброю не носити. Не ви її нам давали, не вам її нам забирати. Хочете забрати, попробуйте. Хочете забрати, попробуйте. Я все забираю. Я сказав, хочете забрати, хто з вас хоче забрати мій автомат? Хто хоче забрати мене пістолета? Хто хоче забрати мене пістолета? Хто хоче забрати автомата? Хто хоче забрати мої ножі? Хто хоче забрати? Нехай прийде і попробує забрати. Так от я вам кажу, правий сектор носив зброю і буде носити до тієї пори, поки буде загроза нашій державності і нашому народу. Загроза закінчиться, зброю носити ми не будемо. Тому що ви думаєте, що помінялися одні свині біля корита на других, те, що чимось помінялося? Нічого не помінялося. Я на президії вам всім заявляю, у Рівненській області повинна бути заборонена комуністична партія, партія регіонів. Я звертаюся до керівників партії регіонів. Отут зараз звертаюся. Сьогодні звертаюся на Вічі. Да? У нас є для першого початку троє загиблих. Якщо керівники партії регіону і не скинуться із своїх скромних мільйонних заощадів і не куплять три хати чи три квартири для сім'ї загиблих, правий сектор конфіскує ці квартири і хати колишніх керівників області і партії регіону і віддасть їх для сім'ї загиблих. Це перше. Друге, наші Бойко працює той лікар на совісті багато кого чи ні? Він дав заяву, там головний лікар. Немає. Немає, бо я казав, він напише заяву, він умре від цирроза печені. Друге. Це так. І питання по муніципальній поліції, буде прийнято чи не буде прийнято? Щоб, нехай, щоб була створена муніципальна поліція, яка буде охороняти наших громадян. Бо просто дехто вже думає, що сів на теплі місця, помінялися. Якщо не для того гибли люди, не для того ми замерзли на барикадах, не для того кров проливали, щоб дехто помінявся. Вчора цього виблядка Сеньку зупинив на народ, бо він їхав уже з мигалкою, йому сказали, він ще почав фиркати, люди приїдуть. Уже він же, то прогнали одних, прожнемо і других. Да? Вже Сенька кролик, подумав, що він цар звірей. Його місія на свиноферми серед кроликів, да? Я заявляю. Якщо він так думає, що він буде вести себе так, як він веде до людей, то він так не буде вести. Поставить і їх на місце, да? І поставить їх на місце, да? Я говорю, всі рівні перед Богом, да? І я скажу, як сказали американці, Бог створив людей різних, кольт урівняв їхні шанси, да? Я говорю, всі буде рішати. Той, кого рука тримає Калашникова. І в наші, я випишу його тільки тоді, коли в нас буде порядок в державі. Буде створена муніципальна поліція, яка буде сидіти на вулиці за порядком, за всім. У нас буде держава, да, все устаканиться, як кажуть. І буде порядок. І коли всі будуть рівні перед законом. Да. А не знову їм мигалки подавай, супровід подавай. А по Рівщині, я кажу, по Рівщині. Рівщина – один із регіонів України. Я відповідаю за західний регіон. В західному регіону загони правого сектора, загони УСО, якої правого сектора, зброї не зложить до того часу, поки в нас не буде діяти повністю правові закони. Да? І повністю буде контролювати порядок держави. Якщо хтось думає, що він напише бумажку, то я казав, якщо хтось глухий, німий, или дурний, или когось щось з пам'яті не зрозуміло, то я веду в Римській області хунту, да? А не ведуся на всій Західній Україні. І буде керувати зовсім по-другому. Керуйте нормально. Вам, я все зробив, пане Михайло, свої загони не зробив, щоб був порядок в області. Все робив, щоб функціонувала нормально обласна рада, районах ради, щоб сюди був порядок. А вже ви думаєте, що це той час, що настав той час. Що я вийду кудись, а мені скажуть, а хто ти такі? Да пішов ти нахер отсюда. І грудь скажуть, хто ти такі? Вже ми. Чим далі від війни, тим більше ветеранів. Чим далі від того, що партизанка, хто ти такий, Санька? Іди на бармаки, да? Там твоє місце, да? Ні, не буде того, як було, коли була акція «Україна без кучми». Коли ми пішли в тюрми,
гнили в тюрмах, а другі прийшли в парламент, і коли підійшли до Толчинова, кореспонденти заявили, да, що буде робити з тими слідчими, що опублікували справи, бо нічого не буде робити, вони високі спеціалісти, вони не будуть далі працювати. Да. Тобто, якщо хтось думає, що і зараз так буде, що будуть дуже хитрі керівники опозиції, які приїжджали на Майдан у теплих мерседесах і уїжджали назад. У тебе віли, люди замерзали, коли вони кричали один день, як ти називаєш, що то провокатори до Грушевського, а потім на другий день уже бачили, що рух пішов, то ми організували. Коли ми поїхали до захоплення адміністрації, кричали провокатори, а потім вже присилали своїх керівників. Ми вже приїхали туди, назначені. Цього не буде. Запам'ятайте. Розумні учиться на дурних, на чужих помилках, дурні на своїх, ідіоти ніколи. То ми хоча б дурні будемо, ми вночились на своїх помилках. Якщо хтось думає, що він хитріше за нас. І думаєте, що це тільки те, що ми носимо з нас, і те є, да? Дивіться, тепер я вам просто розкажу, що ми прийняли взагалі і чого це так було, да? Значить, питання номер...